Сміттєвий скандал. Жителі Хотина заявляють, що поблизу їхнього міста незаконно скидають відходи зі Львова. Принаймні, на це вказують чеки та квитанції, які знайшли на місці. Звідки в іншій області з'явилося львівський непотріб, з'ясувала Ольга Паламарюк. Гори сміття Дмитро Потемковський побачив цими вихідними біля Хотина. Непотріб вивалили прямо на дорозі. Ще частину вивантажили у лісі поруч. Ми шоковані, звичайно. Це саме перше. З вечора сміття не було, зранку воно з'явилося. Серед сміття знайшли чеки, квитанції та чимало документації. Усе зі Львова. Ось місто Львів. Кафе. Чек з Львів, проспект Шевченка. Навіть ксерокопія паспорта Новояворівського району Львівської області якоїсь жінки. На місце викликали екологів. Ті встановили, сміття пресоване, а отже перевезли його спецтранспортом. На площі 75 метрів квадратних об'єм сміття становить близько 150 метрів кубічних. Сміття належить до побутового. Тобто, по суті, такого серйозного чи хімічного забруднення ми не бачимо. Проте ми Державною екологічною інспекцією відібрано проби ґрунту. У міській раді вже створили спеціальну комісію, а поліція за фактом правопорушення відкрила справу. Дане правопорушення кваліфікується за статтею 152 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Дана стаття передбачає порушення благоустрою. Санкція даної статті передбачає штраф у сумі від 20 до 80 неоподаткованих мінімум громадян. Сміття не довезли до міського полігону, який усього за кількасот метрів звідси, бо перевізник вирішив зекономити, припускають у Хотині. Мені здається, що це була недобропорядність тих перевізників, які безпосередньо перевозили, і вони вирішили далеко не везти, а просто викинути на будь-якому з'їзді. Я розцінюю даний інцидент, що його потрібно вирішити, сміття зібрати. Я би хотів, щоб все-таки усунули дану проблему винні особи. Розпочали своє розслідування і у Львівській міськраді. Якщо буде потреба слідчим органам Чернівецької області або яким-то органам міста Хотин, ми абсолютно будемо надавати всю інформацію, ми будемо розбиратись, щоб в цьому питанні була поставлена крапка. Якщо все-таки хтось із контрагентів перевізників міста Львова буде сурово покараний, ми з ним працювати більше не будемо. Це вже не перший випадок, коли зненацька з'являються стихійні сміттєзвалища на Буковині. Однак винних жодного разу так і не покарали. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область.